Зразу долучаємо Юрія Ігната, речника повітряних сил Збройних сил України. Обговоримо події цієї ночі. Інформації публічно було обмаль. Вітаємо вас, пане Юрію, в ефірі. Добрий ранок, пане Юрію. Дякуємо, що оперативно погодились долучитись до нашого ефіру. Поділіться, будь ласка, інформацією, що відбулося цієї ночі, звідки нас атакували, які цілі ставив противник. Поділіться, будь ласка. Довга повітряна тривога була аж там з 12-ї ночі до 5-ї ранку, тому цікаво все, що відбулося. Власне, ви, мабуть, оприлюднили вже інформацію офіційну, яку ми виставили, так, що знищено 21 ударний дрон із 26, так, за цю бойову роботу вже повітряним сил, всім, хто долучився до цієї бойової роботи, усім вже подякував командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Личук, тому що, ну, те, що роблять сьогодні хлопці вдень та вночі, це дійсно хлопці та дівчата, не буду поражати, так, всіх, хто долучається до захисту неба, це дійсно неоцінений вклад в оборону нашої країни. Атакували дійсно з обох напрямків ще до півночі, так, було очевидно, що атака дронів камікадзе, було оголошено повітряні тривоги в низці областей. Традиційно атакують з району аеродрому Сеща Брянської області, це з півночі нашої, від нашої країни, а також з східного узбережжя Азовського моря. Саме звідти противник теж часто завдає ударів. Відпрацювали підрозділи зенітних ракетних військ, авіація, мобільні вогневі групи, що особливо треба відзначити, теж мобільні вогневі групи повітряних сил, а також інших складових сил оборони. Навіть з нашого виду радіотехнічні бригади тут активно включаються до боротьби саме з дронами, з шахедами. Ну, а також ППО інших складових сил оборони, про які я сказав, це ППО сухопутних військ та інші підрозділи. Дедалі більше вони долучаються до збиття шахедів. Це надзвичайно важливо на сьогоднішній день, тому що ми розуміємо, що зенітні ракети доволі для нас це цінне озброєння, тому що саме вони призначені для збиття таких цілей, як крилаті ракети, як авіація противника. І дедалі більше застосування ударних БПЛА виснажує нашу протиповітряну оборону. Про це вже говорили протягом кількох тижнів, про тих документах, які були оприлюднені в «Нью-Йорк Таймс». Зрозуміло, що дійсно ми потребуємо підсилення західними системами, і ракети для нас це дійсно на сьогоднішній день важливе питання. І тому ті засоби ППО, що сьогодні надходять, маємо два дивізіони «Петріот» на сьогоднішній день заступили на бойове чергування. «Айріс-Ті» надійшов на підході з «Самп-Ті». Розуміємо, що наші західні партнери будуть і надалі підсилювати нашу протиповітряну оборону, і потихеньку замінюючи старі радянські зразки техніки, які сьогодні ще продовжують бути, власне, тою основною силою, яка стримує авіацію ворога на підступах до України. Пане Юрію, результат збиття дійсно вражаючий. Ми дякуємо силам ППО, але все ж таки влучання є. Розкажіть про це. Ну, про влучання повідомлять голови військових адміністрацій. Ми можемо говорити лише про бойову роботу, тому що інформація саме про влучання, вона є чутливою, і ми не маємо, права говорити ворогу, що, де і як, тому що, ну, будуть певні зроблені аналізи з наших виступів. Тому на місцях голови ВЦА знають, як правильно комунікувати в цьому питанні. Ну, добре, я додам, тому що з'явилася офіційна інформація з Дніпра про влучання в адмінбудівлю. Пане Юрію, ми побачили, що за останні дні, ну, фактично тижні, активізувалась російська авіація в концепції пуску керованих авіаційних бомб. Вони все більше і більше їх починають використовувати з різних напрямків, по різних регіонах і цілях. Чи є в нас можливість після того, як система «Петріот», ну, стали на чергування, якось дотягнутися до цих літаків, які пускають по нас керовані авіаційні бомби? Ну, бачите, для того нам і дають далекобійні системи, і хочемо ще й мати і F-16, щоб якось дотягуватись до тих літаків, до Су-35, Су-34, ви цілком праві. По всій лінії фронту та лінії державного кордону, я маю на увазі північ України, застосовують ці керовані авіабомби. Нові ризики та загрози для нас. Противник буде нарощувати, будучи безкарним в цьому питанні, так, буде нарощувати і виробництво, виготовлення цих бомб, таких як ФАП,
500, які він модернізує, робить їх кабами. Так, а також буде нарощувати і більш потужні засоби ураження бомб, які можуть працювати, не входячи в зону ураження. Літаки не будуть входити в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Тому Patriot – це доволі таки далекобійний комплекс. Я не можу казати, де, що і як саме, але думаю, є з цього приводу думки у нашого вищого військового керівництва, де саме розмістити нове озброєння, далекобійне озброєння. Ну, очікуємо ще, як я вже сказав, сам ПТІ, для того, щоб він повноцінно теж зайняв нішу в системі протиповітряної оборони держави. Дякуємо вам. Будемо чекати того, як коли перший російський літак впаде від роботи наших нових систем ППО. Дякуємо дуже. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, з нами був на зв'язку.